Давайте мы все-таки разберемся, почему поссорились оппозиционеры. У нас Олег Вешко в студии, можем из первых уст, конечно, услышать об истинных причинах. Но так действительно открытый конфликт между Батьковщиной и радикальной партией, он разгорелся после того, как во вторник Юлия Тимошенко передала, как она говорит, право для выступления представителю фракции радикалов Юрию Шухевичу. Я оголосив до виступу представника фракції Юлію Тимошенко. Прошу включити час трибуни. Час пішов. О, Тимошенко, вона мовчить, включений мікрофон, відмовляється. Дивіться, що вона робить. Вона зараз каже Євтушку, колезі депутату з Батьківщини, показує в сторону Шухевича, щоб пішли за Шухевичем. Бачите, Івченку сказала, вони встають, ідуть за Шухевичем, і зараз вони вестимуть. Подивіться. Юрій Шухевич, будь ласка, пане Юрій. Тобто це відео показує, що виступ мого шановного колеги Юрія Шухевича – це була заготовка за участю Тимошенко. А тепер по порядку. І дякую 112 каналу, що маю можливість висловити свою позицію, бо впродовж кількох днів обговорюють всі, крім можливості надати нам слово. Перше, ми з величезною повагою ставимося до Юрія Шухевича, це дуже авторитетна людина. Але нас надзвичайно обурює, і мене особисто злить той факт, що Тимошенко втемну використала Шухевича для своїх політичних планів. В чому полягав план Тимошенко? Ви бачили відео. Вона вперше, до речі, наголошую, за 20 років Тимошенко відмовилась виступати в парламенті, не виступила на цьому тижні жодного разу, своє слово передає Шухевичу, каже випадково. Мовляв, Шухевич попросив. Насправді Шухевич ніякого слова не просив. Що мав зробити Шухевич? Шухевич мав, коли Тимошенко передала, і зверніть увагу, Шухевича до трибуни веде депутат від Батьківщини Євтушок. Вперше 2 роки Юрій Романович у парламенті, його завжди до трибуни водив його помічник Олексій. Сьогодні ми бачимо, веде помічника стандартного немає, веде до трибуни Євтушок. Ми, до речі, подивилися, як Юрій Романович заходив до Верховної Ради. Я взяв відео із камер, які показують на вулиці біля Верховної Ради. Так от, до Верховної Ради Юрія Романовича теж не вів його стандартний помічник, який його водить 2 роки, якого ми бачимо, а вело 3 хлопців. Зокрема, один із них – Олександр Білик. Це помічник і охоронець Медведчука. Звідки це? І потім ці хлопці з'явились у кулуарах парламенту. Звідки вони там з'явились? Виявилося, лідер фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко написала листа з проханням до керівника секретаріату Верховної Ради. Цитую текст. У якості експертів до роботи фракції політичної партії «Батьківщина» залучені Білик Олександр, Ренчук Сергій, Сопков Олег. Прошу надати їм перепустку на 15 листопада. Пані Тимошенко розказувала про те, що вона написала цю заяву, бо, мовляв, Шухевич не бачить, і він попросив написати цю заяву. Це неправда, тому що у пана Юрія Шухевича є офіційні 4 помічники. І пан Юрій Шухевич цілком самостійно щодня запрошує всіх необхідних йому людей до Верховної Ради. Крім того, якщо це 3 людей, один з яких помічник Медведчука, то чому Тимошенко пише, що це консультанти політичної фракції «Батьківщини»? Тобто вона провела цих людей до Верховної Ради. Ці люди вели Шухевича до парламенту, усунувши його помічника. Потім депутати від «Батьківщини» привели Шухевича до трибуни. І Тимошенко вперше за 20 років надала пану Юрію Шухевичу слово. Всі, коли взяти оці елементи, в мене питання. А для чого все це робило? З якою метою? Я вам скажу, для чого. Ось проєкт постанови, який мав оголосити Юрій Шухевич. Проєкт постанови Верховної Ради про початок процедури усунення Порошенка з поста президента України в порядку імпічменту та створення спеціальної тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. От для цього все робилось. Проєкт постанови на 13 аркушах, який мав оголосити, я хочу наголосити, Юрій Романович, як всім відомо, не бачить, але він мав продемонструвати цей проєкт постанови. Коли я почув, що Шухевичу, депутату від радикальної партії, надається слово від «Батьківщини», зрозуміло, що ми були здивовані. Ми тут же попросили перерву для того, щоб зібрати фракцію і з'ясувати цю ситуацію. Після з'ясування ситуації, я хочу наголосити окремо, ми пішли до залу, Юрій Романович виступив від нашої фракції. Бо багато хто пише в інтернеті, розгальняє новину, що Ляшко заборонив Шухевичу виступати. Це неправда. Для чого вся ця комедія робилася? Шухевич цілком міг виступити від нашої фракції. Шухевич завжди 2 роки виступає і говорить все, що він вважає за потрібне. Я вам наголошу на такому факті. 31 серпня минулого року, коли розглядали судьбоносні зміни до Конституції в частині особливого статусу для Донбасу, я з поваги до Юрія Романовича, єдиний лідер фракції, який відмовився від слова, передав йому слово, і він виступив, сказав свою думку і думку нашої фракції щодо особливого статусу для Донбасу. Для чого була ця постанова щодо імпічменту?
фронту Порошенка. Зрозуміло, що жодних би наслідків ця постанова не мала, тому що немає процедури імпічменту. Ми переконані, що після того, як Шухевич мав би оголосити постанову про початок процедури імпічменту, ті три хлопці його б забрали, і де б дівся Шухевич, невідомо. Саме я підозрюю, що його могли б і вбити, для того, щоб потім з метою дестабілізації ситуації повісити це на тих, хто вбив Шухевича, мовляв, він ініціював імпічмент, після цього його вбили, і Тимошенко на цьому хотіла то, прийти. То щоб на президента тінь відбросити? Таку. Послухайте, спитайте в Тимошенко, на кого вона хотіла відбросити тінь, але я закінчу. Нашим глядачам дуже важливо зрозуміти цепь собиті. Де робилася постанова? Ми провели розслідування. Значить, цю постанову, я ще раз наголошую, мого шановного колегу, якому 83 роки, Юрія Романовича Шухевича, Герой України, багатолітній політв'язень, цинічна московська зозуля, політик, цинічно, наголошую, підло, Тимошенко використала. Оця постанова, з якою мав виступити Шухевич, була передана йому в офісі Сергія Тарути біля метро «Золоті ворота». Передавав цей проєкт постанови Сергій Власенко, народний депутат України від «Батьківщини». В тому офісі Тарути Шухевичу передали цю постанову. Ця постанова була йому передана ще 3 листопада, четверга, минулого пленарного тижня. Вона мала бути озвучена в п'ятницю, 4 листопада. Але з якихось причин її не озвучили, потім був тиждень непленарний, після цього її намагалися озвучити. Що вся ця історія говорить? Дуже просто. До речі, що стосується процедури імпічменту, бо зараз Тимошенко розганяє новину, що Ляшко домовився з Порошенком для того, щоб її мочити. Звісно, всі, хто говорить про неї правду, всі домовилися з Порошенком. Я хочу продемонструвати проєкт закону про спеціальну тимчасову слідчу комісію Верховної Ради з розслідування справи про усунення президента України з поста в порядку імпічменту. Автори цього проєкту закону – народні депутати Ляшко, Вовк, Скуратовський, Лозовий, Куприн. Прієнко Мосійчук. Проєкт закону зареєстрований 03 березня 2015 року. Півтора роки тому я зареєстрував у парламенті проєкт закону про процедуру імпічмента президента Порошенка. Тобто, проголошення, як планувала Тимошенко Шухевичем, постанови про початок процедури імпічмента, не має жодного значення, поки немає процедури. Це я веду до чого? Що для чого ви, шановну людину, поважного віку, пхаєте попереду себе? Це в мене питання до пані Тимошенко. Я готовий, до речі, я сьогодні заявив, що я готовий вийти з нею на будь-який ефір. До речі, ось фото цього помічника Медведчука Білика, якого пані Тимошенко запросила до Верховної Ради. Ось він стоїть по центру. Ми транслювали в прямому ефірі і ваше заявлення. Секунду. Ось помічник Медведчука Білик, якого Тимошенко запросила до Верховної Ради. Саме цей Білик водив Шухевича останні 2 дні перед тим, як він мав оголосити цей текст. Саме тому, коли ми побачили цю аферу Тимошенко, ми звернулися, оскільки я підозрював, знаючи багато років, з 97-го року Тимошенко, знаючи, наскільки це цинічна людина, я підозрював, що життю Шухевича загрожує небезпека. Саме тому я звернувся з вимогою надати йому охорону. І тепер останнє, перед тим, як ви задасте питання. Я, до речі, хотів, сьогодні зробив заяву, я готовий в будь-якому ефірі, в будь-який зручний для Тимошенко час, вийти на прямі дебати. На прямі дебати і в очі їй все це сказати. І я хочу, щоб українці почули її відповіді на мої питання. У мене дуже просте питання. Якщо пані Тимошенко хоче імпічменту президента Порошенка, чому вона сама не вийшла на трибуну і про це не сказала? Вона претендує на лідерство, вона каже, що вона альтернатива Порошенку, вона каже, що вона здатна вести країну. На що ти здатна, якщо ти боїшся вийти? Коли я критикував Порошенка за офшори, Тимошенко сиділа, мовчала. Коли ми зареєстрували 1,5 роки тому закон про імпічмент президента України, причому безвідносно до прізвища, чи це президент Порошенко, чи це президент Ляшко, чи наступний після мене президент, якщо буде, то Тимошенко мовчала. А натомість чужими руками жар загрібати, за спиною шановної людини сховалася, потім хотіли його грохнути і на цьому прийти до влади. Що це? Маса вопросів к вам. Секунду, дозвольте, да, я закінчу. Я вам щиро за це дякую. Це дуже важливо. Насправді, цей тиждень був переломний. Ми хотіли розібратися. Цей тиждень ви розберетеся, я відповім на будь-які ваші запитання, коли ви мені дасте можливість закінчити. Цей тиждень насправді переломний в історії країни. Могли б відбутися надзвичайно катастрофічні речі. Був план Тимошенко, Медведчука, зрозуміло, на московські гроші. Як колись Леніна, німецький кайзер, привіз у Росію на німецькі гроші, отак Путін зараз, Тимошенко на путінські гроші, намагається прийти до влади. Да, сьогодні величезні проблеми в країні. Дебільна політика влади, президента, уряду і ту політику,
політику, яку вони проводять. Тимошенко разом із Медведчуком, своїм давнім другом, намагається скористатися сім для того, щоб розвалити країну. Я теж не скажу, що я не хотів би бути президентом, бо я балотувався, чи не хотів би мати владу. Але мені не потрібна влада ціною розвалу країни. Мені не потрібна влада ціною втрати українцями робочих місць. Попитайте на Донбасі, яких кликали Путіна освободителя, яка в них, чи є в них робота, чи є в них можливість жити. Немає. Я стверджую, я роблю офіційну заяву. Те, що відбувалося в парламенті на цьому тижні, це по великому рахунку державна зрада, так я це кваліфікую, це спроба Тимошенко взірвати країну зсередини, використавши чудову людину Юрія Шухевича, для того, щоб потім його, можливо, навіть і вбити, повісити це вбивство як сакральну жертву і взірвати країну. От що Тимошенко готова була зробити для того, щоб прийти до влади. Я після того, коли відбулося все це, я підійшов до Тимошенко і кажу їй прямо, я вам досильно передам мій діалог. Кажу, Юля, ти для чого, сучка, це робиш? Отак я її питаю. Ти для чого моїх депутатів втягуєш у провокації? Якщо ти така смілива, якщо ти, тобі не подобається, ти розказуєш, що Петро Порошенко заслужив на 5 імпічментів, вийди, розкажи про це. Чого ти попереду себе людину пхаєш? Що ти чужими руками жар загрібаєш? Це не я, і хата не моя, я нічого не знаю, і мене сам Шухевич попросив, щоб його вивели. Але це неправда, тому що коли ви ще раз подивитесь відео, то ви побачите, вона каже своїм депутатам, щоб вони пішли за Шухевичем, вони підготували для Шухевича виступ. Це була спланована кремлівська провокація, це московська зозуля. Разом із своїм другом Медведчуком хотіла взірвати країну середину. Олег Ігорович, ну, тому це конфлікт просто... у мене, да. Конфлікт у мене. Тимошенко розказує, що у мене конфлікт, бо в неї великий рейтинг. У неї немає ніякого рейтингу. Ви сука, оскорблення, ми вроді сидим, слушаємо. Да? Не оскорблення. Якби ви сказали напряму, здесь сиділа бы Тимошенко, ви іскали такі плохі слова. Я ще раз, користуючись нагодою, звертаюсь до пані Тимошенко. Юлічка, на любі дебати, в будь-який час, приходь, дорогенька, зозуленька моя, приходь, і ми з тобою подебатуємо. Я тебе кончу за Україну і за те, що ти хотіла ціною розвалу країни дорватися до влади. Нет, прямых дебатов заочные. Ну а пока не в прямом эфире, а вот то, что ответила Юлия Тимошенко, она заявила, что не будет обращать внимания на резкие заявления лидера радикальной партии. Давайте услышим. Я верующая людина, тому я пробачаю их, и я буду робити свою, як я вважаю, праведну справу. А кожна людина хай відповідає за свої вчинки. На це відповісти. До речі, зверніть увагу, відповідає шановна пані Тимошенко із офіса, щоб не давали зручних питань. Вона каже, що вона мене пробачає. По-перше, мене немає за що, щоб вона пробачала, а по-друге, я її не пробачаю. Я її не пробачаю за те, що вона із Лазаренком в 96-му році торгувала газом, коли її, я думаю, росіяни і завербували тоді, і з того часу вона на них працює. Я її не пробачаю за те, що в 96-му році вона вивела в офшори 200 мільйонів доларів, які американське правосуддя знайшло в Америці. Я їй не пробачаю за те, що вона в 2008 році здала Грузію, коли російські війська бомбили і вбивали грузинських стариків, дітей, жінок. Вона із Путіним хіхікала. Я їй не пробачаю за те, що в 2008 році у вересні місяці вона 156 депутатів фракції «Батьківщини» мала в парламенті і не дала можливості прийняти рішення про засудження російської агресії проти Грузії. Я їй не вибачаю за те, що вона, будучи прем'єр-міністром, заблокувала надання оборонної зброї Грузії і не дала можливості на уряді прийняти рішення про те, щоб не виводити із севастопольських портів російські військові кораблі, які потім обстрілювали Батумі. Я їй не пробачаю за російський газ по 500 доларів. Ну, ви за тисячу... 2008 року знаходили взагалі язик, Сергій Владимирович? Я закінчу з вашого дозволу. Я їй не пробачаю за російський газ по 500 доларів за тисячу кубів. Вона каже, що сьогодні 180 доларів дорого. То я хочу нагадати, що вона підписала контракт по 500 доларів. По цьому контракту сьогодні з Росії в Стокгольмі вимагає 40 мільярдів доларів боргу. І тому, до речі, сьогодні був суд по тарифах. Ми пішли у Київський адміністративний окружний суд. Тимошенко туди не прийшла. Вона вже втратила інтерес і до боротьби проти тарифів, і до життя, бо її головна мета в житті – це влада за будь-яку ціну. Так от я рекомендую Юлічці не по київських судах ходить, а в стокгольмський арбітраж поїхати, де у нас російський позов проти України на 40 мільярдів доларів. Знаєте, і якщо ми програємо цей позов... коаліцію з цієї
да, з поліції. А з ким мені входити? А з ким мені входити в коаліцію? Ну, з регіоналами? А давайте поставимо тут поки такий риторичний питання, ми поки оставимо. А ще знаєте, секунду. А ще знаєте, за що я її не пробачаю? За що? А ще я її не пробачаю за те, що вона фактично Путіну здала Крим. Тому що якби в 2008 році зупинили Путіна в Грузії, то не було б ні Криму окупації, ні війни на Донбасі. Ось стенограма протоколу засідання Ради національної безпеки і оборони від 28 лютого 2014 року. Да. Нагадаю, тоді зелені чоловічки захоплювали Крим. Виступ Тимошенко на засіданні Ради нацбезпеки і оборони. Цитую. Тому ми сьогодні маємо благати усе міжнародне товариство стати на захист України. Це наша єдина надія. Жоден танк не повинен виїхати з казарми. Жоден солдат не повинен підняти зброю, бо це означатиме програш. Ніякого воєнного стану і активізації наших військ. Ми маємо стати самою мирною нацією на планеті, просто проводити себе як голуби миру. От я вважаю, ми саме тому сьогодні наших людей на Донбасі вбивають, що ми не захистили Крим. Я абсолютно переконаний, якби отаких зозуль кремлівських менше було в Україні, голубів миру так званих, і не здали би жодного пострілу Крим, не було б війни на Донбасі, не було б 2 мільйони переселенців, не було б жертв. Була явним decision-мейкером тоді, може бути, просто треба було не присутитися к цьому. Я говорю про те, що людина, яка претендує на лідерство, перше, повинна мати стержень, повинна мати позицію, повинна не боятись і головне не бути подружкою Путіна і Медведчуків.